Добрий день, мене звуть Шаповалова Олена Сергіївна, я лікар-гінеколог медичного центру ДОКАРТ. І сьогодні я хочу поговорити про вірус папіломи людини та вакцинацію, міфи та факти. Твердження перше. Вірус папіломи людини зустрічається на протязі життя у 90% жінок. Так, це правда. У вірус папіломи людини зустрічається доволі часто. Лікарі поділяють цей вірус на два типи. Перший тип – це віруси низького фактору ризику, і другий тип – це віруси високого фактору ризику. В першому випадку ці віруси викликають бородавки та кондилови наружних статевих органів та піхви і шийки. Віруси високого ризику викликають передракові та ракові зміни на шийки матки та піхви. Ствердження друге. Жінка, носій вірус папіломи людини, може передати інфекцію новородженим. В світовій літературі описані одиночні випадки кандилом голосових зв'язок новороджених. Більш того, якщо у жінки є вірус папіломи людини або кандиломи наружних статевих органів, їй дозволяється народжувати дитини статевим шляхом. Твердження третє. При виявленні ВПЛ важливо виявити кількість вірусів. Це міф. Кількісні тести клінічного значення та застосування не мають. Важливо розуміти наявність віруса в організмі та до якого типу він відноситься. Для цього ідеально підходять якісні тести ПЛР з типуванням. Твердження четверте. Існує ефективне та перевірене лікування ВПЛ. Це міф. На даний момент у всьому світі не існує жодного доведеного засобу лікування ВПЛ. Твердження п'яте. ВПЛ самостійно може зникнути і без лікування. Це правда. Цей термін називається самоелімінація. І найбільш частіше він трапляється з жінками з 20 до 30 років. Але після 30 років ймовірність знижується. І 10-15% залишаються носіями ВПЛ високого ризику. Твердження шосте. Щеплення має побічні ефекти та може призводити до безпліддя. Це міф. В світовій літературі немає жодних даних у впливі вакцини на фертильність. За весь період використання вакцини з 2001 року єдиними побічними ефектами були зареєстровані місцеві реакції на шкірі в місці ін'єкції. Тож, як лікар, я рекомендую завчасно зробити профілактику і за потреби щеплення від вірусу папіломи людини, щоб уникнути страшного діагнозу рак шийки матки. На цей час вік можливості щеплення продовжена до 45 років.